погода в Україні у липні дуже мінлива. Як розповів синоптик Ігор Кібальчич, липень в нинішньому році почався з проливних дощів і ряду небезпечних явищ погоди, які призвели до економічного збитку і навіть людських жертв в окремих областях. Подібна тенденція збережеться і на новому тижні з 10 по 16 липня, говорить синоптик. У понеділок 10 липня вночі в Україні без істотних опадів, вдень у північних та центральних областях короткочасні дощі з грозами. Місцями шквали від 15 до 20 метрів у секунду. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів у секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 12, плюс 17. Удень від плюс 21 до плюс 26. У південній частині від плюс 27 до плюс 29 градусів. У вівторок 11 липня вночі без істотних опадів. Удень на півночі лівобережжя, а також у західних областях очікуються короткочасні дощі, місцями грози. При грозах можливі шквали вітру від 15 до 20 метрів у секунду, а загалом вітер північно-західний від 7 до 12 метрів у секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8 метрів у секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15. Вдень від плюс 19 до плюс 24. У південних областях вночі плюс 12, плюс 17. А вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів. У середу 12 липня дощі пройдуть в південних областях. Вдень також місцями в східній частині. Нарешті частини країни без істотних опадів. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів у секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16. А вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів. На півночі лівобережжя від плюс 18 до плюс 23. У четвер 13 липня у західних областях, в день також місцями в центральних і північних регіонах пройдуть дощі з грозами. В західній частині в день місцями сильні опади. Вітер західний, південно-західний 7-12 метрів у секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах плюс 12, плюс 17. На узбережжі морів до плюс 22. В день від плюс 23 до плюс 28 градусів. У центральних та південних областях стовпчики термометрів покажуть плюс 29, плюс 34 градуси. У п'ятницю 14 липня вночі в західних, центральних і північних областях пройдуть дощі, місцями сильні. Вдень опади змістяться на північ лівобережжя країни. Місцями грози і шквали 15-20 метрів у секунду. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 метрів у секунду. Температура повітря в нічний час складе плюс 16, плюс 21, а вдень від плюс 24 до плюс 29 градусів. У північних і місцями центральних регіонах від плюс 18 до плюс 23. У суботу 15 липня на півночі лівобережжя збережеться нестійка дощова погода. Нарешті частини країни істотних опадів не передбачається. Вітер північно-західний 7-12 метрів у секунду. У східній частині місцями пориви від 15 до 20. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18. А вдень від плюс 24 до плюс 29. На півдні повітря прогріється до плюс 31 градуса. У неділю 16 липня вночі без опадів. Вдень у північних та східних областях невеликі короткочасні дощі та грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів у секунду. У західних областях змінних напрямків від 3 до 8. Температура повітря вночі становитиме плюс 15, плюс 20. Вдень від плюс 25 до плюс 30. А на півдні повітря прогріється до плюс 33 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.